Друге блукання райськими хащами – це знову пошук раю людиною, говорять художники. Якщо у першому блуканні картини присвячені подорожам та солодощам, розповіла Галина Соболь, то у картинах її чоловіка Ярослава розкрито багато тем, серед яких красиве життя та здійснення мрій. Дело в том, что исследуя в первом блукании взгляды людей на жизнь и свои собственные, и во втором блукании мы выяснили, что ни то, ни другое не является раем для человека. Но также оно не является и адом, потому что вещи нейтральные. Это нейтральные вещи, и зависит только от человека, как он к этому будет относиться, как он смотрит на жизнь. Смерть, що лягла спати, та химера, яку вигодовує чоловік – це символічні образи, говорить Ярослав. З його слів, інколи людина вигодовує в душі справжню химеру – нездійсненну мрію, а потім та ж мрія, залишаючись нереалізованою, з'їдає власного господаря. Інколи люди знаходять щастя в ілюзіях, як от пані з півнем. Де під красивим півнем, каже автор, розуміється молодий чоловік, якого багата леді підгодовує золотими зернами багатством. Поки є зерна, є і півень. Схожі мотиви і в диптих у двох картинах, які жваво обговорювали глядачки. На думку автора картин, людині в житті заважають дві речі, одна з яких сковує, інша навпаки розслабляє. Це спокуса і страх на той стіні. Це такий диптих. Це дві речі, які мішають нам приймати рішення і взагалі жити. По суті, їх дії однакові, вони паралізують нашу волю. А ще на виставці може побачити «Бітлз» на Красній площі, де майорять прапори з Леніним і написом «Ленін Форевер». Як каже автор, це найстаріша робота в експозиції, написана у 98-99 роках минулого століття. Якраз тоді, каже Ярослав, він закінчив худпром і збагнув, що всі чотири бітли разом на Красній площі і Ленін назавжди – дві нездійсненні речі. Парадоксальним Мамаєм назвав картину «Співаюча голова» відвідувач виставки Леонід Гапєєв. Вона дуже багато асоціацій може викликати, якщо взяти літературу, там голова професора Довля, наприклад, але це вже український сюжет, голова Мамая, ну от бачите, у нас співуча нація, як кажуть українці. От, як би там не було, і все одно рожеві тони, оптимізм певний є, може якась ілюзія, значить ми в чомусь наївні. Втім, на виставці є і картина, де зображений козак Мамай з бандурою, як на відомій сюжетній варіації 18 століття. Ярослав Соболь каже, що козак у більш класичному трактуванні – це символ нетравмованої української душі. А на картині «Співаюча голова» ділиться художник, він показав її трансформацію упродовж тисячоліття, коли одні будували державу, а інші її руйнували і зраджували. Світлана Маренич, Олександр Шумов, ОТБ Новини.